Є дати народження, у яких закладена сама природа флірту. Вони можуть закохати за одну розмову і так само легко зникнути. Ці люди не роблять цього навмисно, просто їх енергія така легка, мінлива, цікава до всього нового. Вони люблять емоції, гру, адреналін. І якщо поруч стає нудно, вони просто не витримують. Так, це народжені 5, 14 або 23 числа. Під знаком числа 5 – енергія свободи, пригод і постійного пошуку нового. Їм дуже важко сидіти на місці і в житті, і в коханні. Вони не бабники в класичному сенсі, вони дослідники людських душ. Їм потрібен партнер, з яким завжди буде цікаво, який не обмежує, не тримає, а йде поруч, на рівні. І якщо ти народився 5, 14 або 23 числа, твій головний урок у стосунках – це навчитись залишатись, навіть коли вже не так захопливо.